Маємо сумну звістку. Учора в селищі Затока Одеської області під час шторму у морі потонуло четверо людей, серед них троє тернополян. Загиблих дітей вже везуть до Тернополя. Тіло вчителя, який загинув, рятуючи школярів, ще в Одесі. Жахлива трагедія забрала життя двох вихованців Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24, восьмикласниці Марти Окаринської та дев'ятикласника Віталіка Данчишина, а також заступника директора з виховної роботи цього навчального закладу Михайла Близнюка. Учні приїхали до Одеси з художнім керівником, аби взяти участь у музичному фестивалі. Два таких хороших шкільних колективи, які відомі не тільки в Тернополі, а взагалі по Україні, тому що вже об'їздили багато міст України, брали участь в багатьох фестивалях. Під час канікул вирішили ще поїхати на фестиваль у місто Затоку і одночасно там взяти участь у фестивалі і відпочити. Десь зібралися батьки, які вирішили, що потрібно проплатити дітям цей відпочинок, і напевно, що ніхто не передбачав, що це може так статися. Їхало дітей, це частинка духового оркестру і частинка нашого ансамблю барабанщиць. В цілому 43 дитини і 6 дорослих з ними. На жаль, через важкий психологічний стан школярів, які повернулися з фатального відпочинку, поспілкуватися з ними не вдалося. Трапилося під час шторму, дівчинку затягнуло в море, хлопці кинулися її рятувати і загинули. Ми робимо винуватцями організаторів того фестивалю, тому що не були забезпечені умови. Це є група дітей, яка мала би бути поселена в базу, на базу для дітей, де є огороджені пляжі, де є огороджені місця для купання, а вони чомусь опинилися на базі для дорослих. Тому казали, що рятувальників не було, і медична служба також була відсутня в той момент. Хто насправді винен у трагедії, розбиратиметься спеціально створена комісія. Управління освіти з цього випадку створена комісія по розслідуванню нещасного випадку. Всі висновки ми зможемо повідомити, сказати тільки після розслідування. Ми повинні розслідувати і тоді зробимо висновок, чи створені були умови, чи не створені. Претензії будуть до організатора фестивалю. На жаль, хто б не виявився винуватцем трагедії, ні дітей, ні їхнього педагога вже не воскресити. Цьогоріч Марта мала піти у 9 клас, а Віталик після отримання документа про базову середню освіту збирався вступати до технічного коледжу. На жаль, не судилося. Передчасно обірвалося і життя Михайла Близнюка, якого учні називали шкільним батьком, а колеги – сучасним Сухомлинським.